Катерина Сироватка – одна із 12 дітей, які їдуть на відпочинок до Угорщини. Перебуватимуть там протягом тижня, відвідають пам'ятні місця країни та озеро Балатон. Мені сказала мама, коли я прийшла додому з вулиці. Я тоді зраділа. Я думаю, що ця поїздка буде весела, гарна і цікава. Я переживаю і хочу вже з кимось познайомитись, щоб поговорити з кимось. Ще шестеро дітей поїдуть до Італії. У Ватикані вони зустрінуться з Папою Римським. 8 числа Папа Римський їх буде зустрічати в своїй резиденції. От вони везуть цю книгу добра, яку написали дітки, самі написали дітки. З побажаннями і зробили дуже гарну книжку, і вони їдуть в Ватикані, в бібліотеку Ватикана, подарить цю книжку. Ми виїдемо з такої місії, то показати в папі, що ми українці. Ми не тільки у нас, ми не показуємо, що в нас війна, ми люди з відкритим, великим, чистим серцем. Ми пропагандуємо тільки добро. Антон Господарчук сина за кордон відправляє вперше. Каже, коли дізнався про можливість поїздки до Італії, одразу ж кинувся збирати усі необхідні документи. У мене взагалі не було якихось сумнівів, чи що, чи там мислення. Я зразу сказав, нехай їде. Я йому навіть завідую. Я в Італії був раз, наверно, 100, там такої нагоди не було в мене. Що там піти до папи, там зайти до нього, там іменно туди з ним там отримати якесь благословіння. Організаторами поїздки є благодійний фонд «Чисті серцем» в рамках проекту «Книга добра» за сприянням Міністерства закордонних справ Угорщини. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини.